роль поліції в Сполучених Штатах – підтримувати громадський порядок і безпеку, забезпечувати виконання законів і захищати громадські права людей, що живуть в країні. Якщо у вас виникла екстрена ситуація, ви можете зателефонувати за номером 911, щоб звернутися по допомогу. Як і у випадку з пожежною службою чи швидкою допомогою, поліція приїде на ваш виклик, щоб надати вам допомогу. Вам також може довестись вступити в контакт з поліцією в різних ситуаціях у своїх населених пунктах, наприклад, коли вони зупиняють водіїв за порушення правил дорожнього руху. Якщо вам доведеться вступити в контакт з поліцією в громадському місці, якщо вас зупинить поліція під час керування автомобілем, або вам прийдеться взаємодіяти з поліцією за будь-яких обставин, ми пропонуємо декілька порад щодо належних способів взаємодії з поліцією. Зберігайте спокій та контролюйте свої емоції. Будьте вічливими, не сперечайтеся. Тримайте руки на видноті, вийнятими з кишень. Не втікайте і не робіть різких рухів. Залишайтеся на одному місці і не рухайтеся. Якщо ви знаходитесь у транспортному засобі, залишайтесь в ньому, а також залишайтесь пристебнутими ременем безпеки. Не торкайтеся і не стійте занадто близько до поліцейського. Майте при собі документ, що посвідчує особу, та номер телефону того, хто може надати вам допомогу за потреби. Запитайте, чи можете вийти, і якщо так, спокійно відійдіть чи від'їдьте. Пам'ятайте, можна сказати, що ви не розумієте. Ви маєте законне право на перекладача. Якщо вас звинувачують у порушенні закону та заарештовують, ви маєте право зберігати мовчання та зустрітися з адвокатом перед допитом. Якщо ви не маєте коштів, щоб найняти собі адвоката, суд оплатить послуги адвоката, який буде представляти вас у суді. Якщо у вас виникли запитання щодо взаємодії з поліцією, обов'язково зверніться за допомогою до співробітників вашої агенції з питань переселення.